на офіційних джерелах. Я вважаю, що там правдоподобніша інформація, ніж на неперевірених джерелах. Всевидящее око і все. Только в Телеграмі, а так більше читати-то нігде. В Телеграм-каналах, по телевізору дивлюсь. Зазвичай це Телеграм або все. Або Інстаграм. Офіційним джерелам в Телеграмі, там Суспільне, новини. Іноді, людям, які знають, напевне знають, а не просто десь знайшли. Напевно, так. Все ділю, знаєте, все одно. Посмотрю там, посмотрю, що говорять за границей, где-то, що там говорять. І все ділю, і прихожу к якому-то своєму виводу. Зазвичай зараз більше читаємо в інтернеті, телеграм-канали. Менше часу дивитися новини, якщо на роботі, швидше передивилися в інтернеті. І намагаємось дивитись більше такі перевірені, більш офіційні канали. В телеграмі. Там завжди швидше новини приходять і тривоги, і все, тому що так набагато краще отримати всю інформацію.